було і в самому місті ми зустрічалися, і зустрічалися. Перша зустріч наша була з переселенцями з Донецька, у них там 800 чоловік є. І з сім'ями ми зустрічалися і зустрічалися з мешканцями Новоахвія, тому що, ну, не знаю, прийдуть, не прийдуть, але будинок культури чоловік 400 було. І в кінці мого виступу, після того, як я сказав «Слава Україні», «Героям слава», зал Новоахвія теж казав. Може, не так голосно, як би хотілося, але казав. Так що все розпочинається. Ось. І був там в 72-й бригаді є багато наших хлопців, був безпосередньо на фронті хлопці наші. І їхали ми туди з великою машиною, багато дечого везли те, що потрібно і нашим бійцям, що вони просили, і привезли багато речей для, в першу чергу, для переселенців, ті, які з Донецька, міський голова просив, бо я його теж розумію, як міський голова, окрім своїх міських проблем. До Волновахи приєднав. Тобто територія Волновахського району сьогодні більше, як територія Хмельницької області. 78 шкіл і так далі. Ми приєдналися з інших районів сел, у них проблеми. 72-га бригада стоїть, прикордонники стоять, військова комендатура стоїть, де міліція, Національна гвардія стоїть, лікарні проблеми і так далі. Ми і медикаменти завезли, і наш завод «СПФ Україна». Це шведська інвестиція, подарували їм зараз ми реанімобіль, такий, ну, досить пристойний для лікарні. Тобто це ті конкретні кроки, які ми можемо допомогти сьогодні цим людям. Ну, але це так, я на цьому зупинився. Я думаю, що ясно, що воно в першу чергу всіх нас турбує. І турбує те, що на сьогоднішній день ми не можемо вирішити житлової проблеми для тих переселенців, які сьогодні є у нас в місті Луцьку, для тих сімей. Тому що всі питання, які стосуються дитячих садочків, шкіл, праці, влаштування, в принципі, вони, ну, може, десь комусь люди кажуть, не вгодили, вибачте, зависли з праці, влаштування, але ці питання вирішуються, на жаль. І це потрібно вирішувати на більш на загальнодержавному рівні. Все-таки питання, які стосуються по забезпеченню житлом чи по допомозі людям в житлу переселенцям, які прибули до нас в Луцьк. Ну, на сьогодні цифру зараз всю секунду не пам'ятаю, але 700 чимось сімей у нас було станом на, скажімо, місяць назад. Ну, ви тоже там казали. Я говорю за місто Луцьк. Mm-hmm. Статистично, якщо взяти там на 1 січня 1111, зараз пам'ятаю, звернулися за соціальною допомогою в департамент соцполітики. Хоча я хочу вам сказати, що, ну, волиняни, лучани, вони люди такі, які, скажімо, завжди гостеприємні, і останні, як наші такі вислів, останньою сорочкою готові поділитися. І ми максимально стараємося це зробити. А от якраз житло це є проблема. На сьогоднішній день, ви можете вірити, міської ради немає жодної квартири на підміну, у нас немає жодного гуртожитка, тому що ті всі підприємства промислові, які були, коли які йшли на приватизацію, соціальну сферу всю, просто вони її відділили і продали, так скажемо. Ну, наприклад, печетниковий завод там продавав по 10 гривень метр квадратний гуртожитку, там продали все людям, які працювали на підприємствах. То тут у нас є проблема. Десь ми її частково вирішили для, скажімо, вже для самих крайніх випадків, для жінок, які з дітьми малолітніми в антикризовому нашому центрі. Ну, що там 30 там, чи що там місті всього-навсього. Оце є на сьогоднішній день. Скажімо, саме тою проблемою, якою, ну, потрібно, щоб допомагала і, в принципі, держава.